Можете ли вы сказать, насколько серьезный ущерб, и в том числе материальный, украинской истории, культуре, там, материальным ценностям, насколько украли, короче, россияне с Крыма и Донбасса? Вот, чтобы мы иногда об этом не задумываемся, а на самом деле Крым одно из древнейших мест вообще, где жил человек. Там есть и наскальная живопись, что угодно. Это вообще неоценимое ни в каких деньгах. Да? Там есть галереи, ну, вот я не буду перечислять. Вот вы знаете, насколько сильно они нас ограбили, что вывезли оттуда? Ну, дивіться, ситуація дуже плачевна з Херсонесом, оскільки там, за нашими даними, ще тоді, та й зараз я частково чую про це, відбуваються чорні розкопки. Тобто відбувається така тиха крадіжка, яку важко статистично, ну, оскільки ми не маємо доступу. Да, це не государство даже, це мародери? Ну, да. Але ж, очевидно, хтось закриває очі, ну, якщо так говорити. Да? Потім ситуація з Ханським палацом, так? Який 18 століття речі, балки, там ці дерев'яні, які, ну, цінність їхніх перекриттів, цих всіх, вони під приводом великої капітальної реконструкції заміняють їх на просто сучасні металеві. Там, і черепицю теж. Це жах. Це жах. Тому це вандальні речі, в які ми, і я особисто обговорював на різних сесіях, куди мав доступ їхати до Туреччини, зокрема. Вона частково мій колега, міністр культури Туреччини, тоді звертався. Ми через ЮНЕСКО, через ОБСЄ намагалися зробити моніторингові комісії. Вони частково там, ну, наче втрутилися, але все одно це дуже відбувається. Скажите, вот как вы думаете, по-хамски, скажем так. Как думаешь, Иван, они специально это делают? Вот, понимаешь, вот это, одни говорят, что это деньги они осваивают, а мне кажется, так они могут относиться. Це зумисна історія стерти пам'ять, стерти історію, стерти свідчі. Це ж дуже знакові суб'єкти, да? Об'єкти спадщини, які є свідченням присутності кримського татарського народу там, його історії. Тому що все це, ну, фахівці можуть визначити, коли це будувалося, ким це будувалося. Вони таким чином, питання навіть не в грошах, в них грошей багато. Хоча і мілке побутове, і це можливо, але тут глобальніше, я думаю. Я пытаюсь вспомнить, вот они говорят, Крым русский и так далее, и не могу вспомнить ничего русского из того, что можно увидеть там, но раньше оккупации. Вот вообще ничего нет. Нет ни одного здания. Все их претензии на Крым — это абсолютно их просто фантазии и желание украсть. А что еще? Вот Айвазовская галерея, какие-то еще вещи не вывозили в Москву? Да, нам говорили, що є часткова колекція. Вона ж все як вивозилася, воно ж хитро. Воно ну, наприклад, там, коли хтось скаже, що вивезли, а вони кажуть, це не вивезли, це повезли просто на виставку. Ми все повернемо. Просто вона зараз перебуває на виставці. От, і юридично ти нічого не можеш на якомусь етапі довести.